Ну, наш клас такий середньої наповнюваності, 19 чоловік. Всі приїхали вчасно, і документи все оформлені вчасно. Тут їх гарно зустріли. Угорськомовна, так? Власне, які сподівання покладаєте на те, як учні складуть ЗНО з української мови? Ну, я маю велику надію, що складуть всі. Це клас у нас досить непоганий. В принципі, є троє діток, які будуть продовжувати навчання. Вони не тільки українську будуть здавати, але й інші предмети – математику, історію, англійську. Ну, є і середні учні частини, є і слабші, за яких я дуже хвилююся, але вони готувалися, ми проводили інструктажі. Твір, то було важко дуже мені. А на яку, власне, тему писали? Людина і світ навколо, як ми вставляємо іншої людини. Вставимося. Які у вас плани після закінчення школи? Я хочу вступати інституту до Угорщини. Ким хочете бути? Фізіотерапевт. Хочу бути, але не знаю, як буде. Мої батьки українці, батько українець, мій мама венгерка. І вдома з батьком говоримо по-українськи, зате я не був так важко українська мова. Ну, літературу читав творі, але трошки був важко написати. Яку спеціальність ви для себе обрали? Ну, я хочу далі йти вчитися в Виноградівський державний коледж, на факультет електроніка та управління.